За статистикою, під час опалювального сезону кількість пожеж у житловому секторі зростає, наголошують працівники ДСНС. Саме тому в цей період посилюють інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення щодо правил пожежної безпеки. Мешканцям багатоповерхівок та приватних будинків розповідають про можливі ризики у випадку неправильного користування опалювальними приладами. Ми, інспектор цим складом та спільно з працівниками, проводимо систематичну роз'яснювальну роботу серед населення, проводимо, надаємо рекомендації, надаємо правильні вказівки, рішення, що потрібно робити, як діяти. Розповідаємо про те, що не перевантажувати електромережу, дотримуватися всіх заходів, щоб пічне опалення було справним, не було тріщин, час від часу прочищати димоходи. Людям роздають інформаційні листівки та нагадують номера рятувальних служб, наголошують на основних правилах експлуатації газових приладів, пічного опалення та електрообладнання. Якщо у вас є витік газу, ви почули витік газу в приміщенні, ви дзвоните на 104, нас диспетчер приймає заявку, тоді диспетчер проводить інструкції жильцю, який дзвонить. Тоді ми отримуємо заявку і виїжджаємо на місце, де проживає заявник. Якщо є виток газу, провітрити приміщення, закрити газопостачання в приміщенні, тобто перед лічильником закрити газ на краникові. Все. Тоді ми виїжджаємо і вже на місці вирішуємо, що до чого, які є, де знаходиться виток газу, і його устраняємо повністю. У випадку, якщо ви відчули запах газу, потрібно якнайшвидше відчинити усі вікна та перекрити газові крани. До трагедії може призвести і паління у ліжку, наголошують рятувальники. Наприклад, може бути так, як в нас бували трагічні випадки, багато людей курить в житлових приміщеннях, це під час паління. Багато хто курить в нетверезому стані під час куріння і багато викликається цьому пожеж. Також це стосується і до газу, може бути витік газу, людина це безсимптомно може відчувати, не переносити запах газу і вона втрачує свідомість і можуть виникнути якісь печальні, надзвичайні ситуації. Мешканці будинків до порад дослухаються, кажуть, з усіма правилами пожежної безпеки ознайомлені. Колись я проходив це навчання по безпеці тих, так що питання є і, слава Богу, не виникало. Газовики та рятувальники наголошують, важливо своєчасно усувати несправності у приладах, щоб тепло в домівках не стало причиною пожеж та отруєнь чадним газом.